Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу трошки вам розповісти про саму породу маранів. Що це за порода, звідки вона і як її їдять. Бо то, що вони дуже гарні і дуже, і можна сказати, курка несе золоті яйця, то це так. Але що ж це за порода? Це старовинна французька порода, яка дуже ціниться, в неї дуже чудові властивості. М'ясо вважається дуже делікатесним, дуже смачним. Яйці дійсно золоті, півень обморозив собі гребінь. Були морози і закривали, випустили були їх на півгодинки, він встиг його підморозити, я вже не знаю. Ну, так, не про це. Це древня французька порода, яка дуже ціниться за своїми смаковими якостями. Так, ще десь курочка одна неситься. Вони смакові якості не тільки в м'яса дуже чудові, але і в самого яйця. Є навіть спеціальні, ну як не те, що спеціальні, є гурмани у Франції, які споживають лише яйця цієї породи. В Україні дуже популярні такого окрасу чорномідні, є ще голубомідні, але у світі їх дуже багато. Є і білі марани, є і зозулясті, є і, ну, всі, які хочуть, навіть червоні є марани, які несуть, кажуть, що саме темне яйце несе біла курочка. Білого окрасу. Ну, у нас я ще не зустрічав в Україні такого кольору. Але курочки дуже гарні, спокійні. Доволі така рухлива птиця, але вона, ну, безобідна, вона не воює майже ні з ким. Вони дуже такі, як флегматичні, такі спокійні, сама порода. Хоч і вважається, що кури цієї породи, гарний у них імунітет, вони здорові, гарно ростуть, але все головне залежить, як ви спочатку їх з дитинства дадете їм старт. Пропоїти, пролистогонити, ну і взагалі все залежить від батьківського стада. Тому що якщо, як риба є з голови, якщо зразу пішло щось не так, то у вас потім будуть проблеми. Ну, в мене, наприклад, трошки я з ними намучився, тому що я їх, ну, неправильно спочатку пропоїв. Я до них віднісся не як до породньої птиці, а як до звичайного кроса, і вони мене росли зі звичайними моїми непородніми птицями, кросами, голошейками і всім таким іншим. Що ти, моя курочка, виходь, прогуляєшся. Зі звичайними моїми курочками, цыплятками, і трохи вони мене похворіли, трохи перевелися, трохи декілька і здохло. Ну, тому що до них треба відноситись трошки з обережністю, трошки більше уваги їм потрібно, щоб вони себе гарно показали і гарно виросли. Вони дуже ціняться за свою шкарлупу. Це дійсно пташка, яка несе золоті яйця, тому що щось вже шукаю. Тому є навіть шкали по кольорам. Чим темніше яйце, тим вважається воно найгарнішим, найціннішим. Ціниться прямо, вони доходять, ну, до майже чорного кольору. Це саме таке гарне насичене яйце. Вважається, щоб курка несла таке більш темне яйце, потрібно давати їм темніший корм. Ну, я не знаю, поки я такого не пробував, не експериментував. Вони несуть, спочатку починають нести звичайне таке, ну як не звичайне, таке цікаве, гарне яйце. Гуляй. Таке звичайне яйце, не дуже велике, але потім ця порода ціниться своїми і великими яйцями, не тільки за кольором, але ще й за розмір. Навіть буває і по 100 грамів, 85 середня вага, ну, і таке. Тому вважається, що чим темніше яйце, тим воно найгарніше. І вважається, що якщо курчата лупляться з найтемнішого яйця, особливо півник, то і у його потомства всіх будуть дуже темні, гарні яйця. Ну, так вважається. Бо це передається по наслідству. Якщо ви залишили півника маранів, а кинули його до інших курей, то їхні потомство теж будуть нести, можливо, не настільки темні яйця, але все одно темні яйця. Це гарно передається, цей ген темного яйця. Це, так сказати, паскальні кури. Півник має великий доволі гребінь. Ну, є таке нещастя, як мороз. У нас дуже зараз мороз. Треба було не випустити, а пожалів, хотів випустити, накидав їм травички, і вони прогуляли, що трохи півник, були сильні вітри, і грібінець в нього підмерз. Ну, на жаль, що зробиш, нічого не зробиш. Та виходь вже, Боже, боїться, я говорю, він боїться. Виходь, прогуляйся трошки. Курочки гуляють. Несуться курочки гарно, несуться через день, ну, може через два дні, деякі і кожного дня несуться. В середньому за рік курочка зносить 150 яєць. Це вам не крос, це справжня порода. Тому, ну, яйценоскість це нібито і гарно, але це вам не голошики, а і тим більше, що не лігорни, які по 350 яєць може чи 320 знести за рік. Ну, так що так.
Я цю породу дуже хотів, вона мені дуже подобалась, але виростити, виявляється, не дуже просто. Тому що яйці дорогі, а порода потребує, ну, щоб за нею трошки ухажували. Мені вони сподобались, на другий рік я теж буду закладати собі інкубатор. В мене тут вийшла різнокровна серія курочок, тому що в мене півень з одного господарства, а курочки в мене з іншого господарства. Ну, так вийшло. Тому в мене потомство буде різнокровним і дуже добре підходити для інкубації. Ось такі справи. Курочка Відлі не дуже привередлива, майже їсть все, як і звичайні кури, але, ну, звісно, хочеться деколи їх і побалувати, трошки їм дати якихось смаколиків. Курочки дуже гарні, вони такі, ну, красуні, я їх називаю, вони такі лапки волохаті, такі вони лапотульки. Півники з червонястими, є більше спинка, що червоного, є менше спинка червоного, ой, ну, всякі різні. Буває на шиї більше риженько, ну, це чорномідна різновид. Бувають їх голубомідні, теж гарні, дуже виглядають. Ну, в мене поки так. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.